Головний лікар обласного онкодиспансеру Леонід Бриндіков днями відзначатиме ювілей. За 65 років, каже, зроблено чимало. І нагорода – це визнання його як професійних успіхів, так і громадського подвижництва. Вже пройшло багато років, скільки він поздравляє онкодиспансер, скільки людей спасають вони. І, звісно, велика заслуга в цьому знаходиться. Леонида Николаевича Бриндикова, который старается, трудится, работает для того, чтобы все мы были с вами здоровы. Хочу наградить вас орденом Покрова Пресвятой Владычицы нашей Богородицы. Медицину як справу життя Леонід Бриндіков обрав свідомо. Каже, стати лікарем вирішив ще в дитинстві, коли захворіла його молодша сестра. Відтоді медицина стала його долею. Слава Богу, що я дожив до свого ювілею 65 років, і за ті роки, які вже в медицині 40 років, старався допомагати людям. Ви знаєте, який у нас контингент, найважче хворі. І слава Богу, і думаю, що і надалі, якщо Бог дасть мені здоров'я, допомагати цим людям. А сьогоднішня нагорода, я вдячний владиці, вдячний церкві, що вони відмітили мій скромний труд. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.